Озеро, на жаль, останніми буквально два дня почало дуже сильно цвісти. Напевно, це пов'язано з досить таки потужною жарою. Запах просто відверто неприємний. Дуже утворилася плівка некрасивого кольору. Ну і просто купатися в ній не рекомендую нікому. Кожного року цвіте аналогічно. Просто певний термін є, вода чистіша трошки. Тоді знову починається такий сезон, коли плівкою утворюється повністю зеленою. Тоді знову проходить. Зелена всюди вона буває. Так само і море цвіте, так само озеро і річки теж цвітуть. Ні, то нас не смущає, не переживай. Ми кожен день тут будемо фактично купатися. Вже сезон почався. Там того року ми купаємося, кожен рік ми тут купаємося.